Вітаю усіх друзів. У мене на зв'язку знову сьогодні Марія Воробець і Анатолій Кондратєв. І ми сьогодні творимо останню передачу із серії «Духовне Дадзебао». Для тих, хто тільки приєднався, нагадаю, що Дадзебао в перекладі з китайської означає «стіна газета», «стенівка». Для молоді це, мабуть, незнайоме слово, але раніше, коли не було інтернету і комп'ютерів, то такі газети практично щоденно виготовлялися ентузіастами якогось підприємства, громади чи колективу, як зараз модно говорить ком'юніті, і вивішувались на відному місці на стіну, щоб кожен зміг бути в курсі останніх місцевих новин. Ми творили цю передачу, щоб ви з нами були в дусі, щоб коло духовних людей розширювалось, збільшуючи світло на нашій планеті. А як відомо, там, де з'являється світло, там темрява зникає. І навпаки, де світло відсутнє, там з'являється темрява, бо святого місця пусто не буває. Щиро дякую, друзі, за всі ваші коментарі, запитання. Завдяки ним наша передача була цікавою і динамічною. Дякую за вашу фінансову підтримку. Дякую за те, що просто були з нами. За цей час вийшло біля 50 передач. Усі вони об'єднані на нашому каналі в списку «Духовне Дадзебао». Список відтворення, нагадую, на Ютубі. Рекомендую вам переглядати їх час від часу. З кожним разом інформація і енергія, яку вони несуть, буде відкриватися по-новому. І те, що ви одразу не могли зрозуміти чи усвідомити, і чи на що ви одразу не звернули увагу, зрештою додасть вам нових знань і розширить ваше усвідомлення. Відам понад 10 тисяч років, а своєї актуальності вони не втратили до сих пір. Бо істина і правда ніколи не застаріває. Що далі? Ми продовжуватимемо час від часу з важливих тем чи подій випускати наші передачі серії «Ядро» і «Світобудова». Загалом на нашому YouTube-каналі вже понад сотні духовних передач. До них, окрім названих, ходять серія передач з трансцендентного, просто про складне та інші. Тож дивіться їх, поширюйте серед друзів, ставте вподобайки, підписуйтесь на наш канал. Також там є багато програм з християнськими попами, щоб, як кажуть, змогли різницю відчути ті, кому все ще це потрібно. Сподіваюся, що тут вже розуміють різницю між передачею і програмою. Передачі передають енергію і інформацію, а програми програмують мозок чи глядача, про що ми неодноразово згадували в наших передачах. Що ж буде далі? Ми плануємо створити закриту групу для тих, хто дійсно шукає істину, а не писав нам коментарі, щоб лише самоствердитись, щоб тут якось підтвердили його облуди і стереотипи, а потім ще й ображався, якщо це не виходило. Бо правда завжди одна, бо так сказав фараон, співає відомий ансамбль Наутілус Помпіліус. І у цій групі ми будемо обговорювати, можливо, навіть наживо, з участю всіх учасників, чи з кожним окремо питання, що будуть усіх цікавити. Передавати більш високочастотну енергію і інформацію, надавати більш просунуті практики. Тому ми додамо туди лише тих, хто зможе їх засвоїти. Скоріше за все, участь у групі буде платною, щоб те, що ми даватимемо, вам і цінувалося. Хто відчуває, що йому конче потрібно в цю групу, пишіть нам у приват. Якщо ви ще вагаєтесь, то краще цього не робіть. Але хто зважиться, дайте коротку свою біографію, напишіть про свій духовний досвід. Обґрунтуйте причини, з яких ви хочете, щоб ми вас додали в цю групу. Звісно, ми залишаємо за собою право відмовити, без пояснень. Як кажуть у видавництвах, рукописи не рецензуються і не повертаються. Ми матимемо справу тільки з живими людьми, які доросли до того, щоб називатися своїм справжнім ім'ям і прізвищем, та виставляти собі на аватарки свої справжні фотографії і відео, які не ховаються за ляльками, мотанками, сваргами, латарями і навіть українськими прапорами. Тож семарглів, велесів, макош і тому подібних лель прошу нас не турбувати. Прошу надсилати тексти до 1000 слів, повірте, все важливе можна вмістити і в 1000. Дякую за розуміння. Можливо, ще щось додадуть колеги мої. Пані Марії, дайте два слова. Так, кожної людини є завдання. Завдання для втілення. У втіленні є завдання. І що кожна людина надбала, тим вона може поділитися. Певному, якщо вона надбала це. Отже, тут серед нас сидять люди, котрі вже щось надбали. Оці ведучі, ведучі передачі, тобто Анатолій Коноваленко, Анатолій Кондратів, Марія Воробець, вони щось мають те, що немає хтось де інде. І тому ми маємо чим поділитися.
Давай зараз будемо відповідати на запитання і будемо продовжувати. Я хотів би ще додати, що дати можна тому, хто бере, а не тому, хто закритий. І тому такі вимоги до учасників тієї майбутньої групи. Ми повинні розуміти, що ці люди будуть брати те, що ми даємо. Тоді перейдемо до запитань, як зазвичай. Валентина Левковська пише: дивлюсь ваші передачі з задоволенням, а сьогодні найкраще. Дякую вам. Бачите, комусь сподобалось. Це про нашу вчорашню передачу. Там хтось пише: оце вас попердолило, до побачення. Олексій Свідицький пише: ну, до побачення, то до побачення. Ну, ми вас якби не проганяли нікого. До побачення, це означає, мабуть, ще побачимось. Можливо, можливо, ні. Міра Аргент нам пише: а я завжди казала, що мені легше півдня ходити по лісі, долаючи гори і долини, ніж одну годину потратити на променад у місті. Тепер все склалося. В горах наповнюєшся енергією, в місті втрачаєш. Адже як подивитися на гору здалека, вона такий собі природний курган. Думаю, тут варто зупинитися. Це дійсно гора – природний курган. І я хотів би нагадати, що вчені з'ясували вже давно, що, наприклад, якщо взяти якийсь матеріал, сталь, наприклад, тверду, є там атоми заліза, то якщо взяти цю сталь під збільшенням великим подивитися, то ці атоми, якщо збільшити атом до розміру тенісного м'ячика, то вони будуть один од одного на відстані футбольного поля. Це відома, загальновідома інформація. Тобто, насправді, якщо ніж ріже яблуко, то вони прозорі одне для одного. А якраз, скажімо, ріже він за рахунок того, що на цьому вістрі ножа концентрується енергія, яка розділяє ту іншу енергію, і таким чином яблуко розділяється. Розумієте, так? Тобто на кожній горі, на кожному кургані, чим гостріше ця гора, завжди є певна енергія. Тому наші давні є такі, скажімо, звички, коли кажуть, не показуй ні на кого пальцем. Чому? Тому що оце один із основних енергетичних каналів, і ви, закриваючи оці всі пальці, концентруєте цю енергію як лазерний такий промінь. І ви можете дійсно пошкодити другу людину оцим лазерним променем, якщо у вас ці енергетичні тіла розвинуті. Так що ви правильно відчуваєте, практикуйте далі. Наступне питання від нашої постійної дописувачки також Галини Пантер. Розкажіть ще раз про сприйняття. Як все приймати і любити? Як приймати те, що тебе подразнює, дратує? Чи тих, хто тобі неприємний? Тіло, емоції дають негативну реакцію? Чи ворогує з тобою? Хоче тобі зла чи смерті? Як до таких процесів чи людей застосовувати прийняття любов? Нема друзів, нема ворогів, є такі вчителі, гарно звучить. А як це застосувати в житті, в нинішній дуальній системі? Як ми знаємо, Ісус також пішов у світ любов'ю, закритим серцем, але яка його настигла кінцівка? За 2000 років майже нічого не змінилося. Люди стали тільки більше і краще один одного знищувати. І не завжди це реальна зброя. А також, що робити, коли на тебе відкрито агресують, нападають? Тікати, захищатися чи відбиватися, чи бити у відповідь? Ну, ми, мабуть, це питання вже колись розглядали в одній з програм, але, я думаю, варто нагадати, так? Варто поговорити на це питання. Говоріть, пані Марія, а потім я додам дещо, я думав про це. Так. Це дуже хороше питання, і ця Галина, вона задля таких, як Галина, дуже щиро вам особисто від Марії подяка. Задля таких, як Галина, хочеться продовжувати ці передачі. І вони будуть виходити, але в рамках от цього ядра і в рамках світобудови. Але питання дуже важливе. І ви не випадково саме сьогодні, тому що сьогодні по ведичній астрології день Екадаші, тобто розв'язування кармічних вузлів. А це дуже, дуже гарний день для того, щоб з'ясувати в своїй свідомості, в своєму сприйнятті, як саме приймати от ці проблемні місця у своєму досвіді. А це саме проблемні місця, кармічні вузли. Тому що коли з людиною це трапляється, тоді трапляється може це у дуже великому, навіть в загальносвідомому полі. Тобто, якщо ви підключені до загальносвідомої, відповідаєте за загальносвідому енергію, тоді з вами може це траплятися, от як тим, кого називали Ісусом Христом. Ну, він брав на себе дуже велику відповідальність. Ну, той він там, Будда і так далі. І як їх знищували, таких людей, тому що вони несли відповідальність не тільки за своє біологічне тіло, але й за всю суспільну свідомість.
І в таких моментах, коли вони висіли там на хресті, там ще розв'язувалися дуже великі завдання. Але хочеться з особистого досвіду сказати, що от такі моменти, коли саме тобі щось загрожує, слід найбільше проявляється ваше вище я, якщо ви цього забажаєте. І от саме це вище я скаже вам або буде вами керувати. Але це треба усвідомити і допустити це в цьому моменті. Ось, ну, декілька особистих досвідів коротко. Значить, коли Марія, це тоді не Воробець, не втручалася, не поступала в комсомол у школі, значить, викликали її на зібрання, а комсомольців, ну, школа десь приблизно 1500 дітей, з них, ну, до 500, ну, кілька сотень комсомольців, і там всі головні директори, там школи, заучі, всілякі, всі обговорювали, одна не комсомолка в школі, дуже великий позор і так далі, дуже велика проблема в школі, що одна не комсомолка, і її викликають дівчину, ну, добре, якийсь хлопець розбишак, а тут дівчина, котра ніби ніколи нічого поганого не робила і не комсомол. Отже, саме у цій точці, коли ти висиш на хресті, ти повинен зробити розв'язку для себе. Або ти підчиняєшся цьому, що з тобою відбувається, і йдеш там на поводу у когось там, чи у того розбійника, чи там у того, хто на тебе нападає. Або ти встановлюєш своє поле, розв'язуєш. Тобто ти знаєш, кому ти служиш, для чого ти тут живеш. Ти в цьому моменті, в такому найважчому, пізнаєш дуже велику глибоку істину, чому ти зараз тут знаходишся. От ви задумайтесь. Тому що от та людина, котра вам погрожує чимось, вона не випадково погрожує. Вона не випадково попала у ваше поле. І от саме ті енергії, котрі вона зараз вам на вас направляє, вони, значить, повинні бути або розв'язані у вашому енергетичному комплексі. Тобто, скажімо, у вас є вони, м'яко кажучи. Буває і таке, що у вас є вони. І вам слід їх трансформувати завдяки тому, що не прийняття, а розуміння, чому ця людина вас в цьому моменті треба зрозуміти, чому ця людина з вами так працює енергетично, чому вона появилась у вашому полі, чому саме це. І через це розуміння, прийняття, це дуже різко все відбувається, якщо ви відкрили шлях до свого вищого я. Тоді ви починаєте діяти так, як вами керує ваше вище я. Тобто, якщо в даному випадку потрібно якось там відповісти різко і так далі, то це з вас вийде. Але в цей момент слід усвідомити, що він не випадковий, що він є у вашому полі. І ви повинні його відробити. Сьогодні кармічно, тут і зараз. Це кармічна проблема. Перш за все, кожна проблема, котра от з вами відбувається, це є кармічна проблема. І тільки завдяки тому, коли ви єдині із своїм духом, який, якщо брати в фізичному полі, який знаходиться у вас всередині, але він знаходиться дуже високо. Дуже високо. Це є центр світобудови взагалі. Там приблизно біля центру світобудови знаходиться ваш основа вашого духу, то ваше вище я, з яким ви повинні зв'язатися. От, і якщо ви з ним будете в єдності, тоді всі ці проблеми, які навколо вас, розв'яжуться. Розв'яжуться і тому, що і завдяки цьому якийсь момент буде вирішений. Момент проблем людського загальносуспільної свідомості, в котрій люди реагують саме агресивно. Агресію на агресію. Розумієте? І в цьому моменті ви розв'яжете свої якісь енергетичні вузли, які провокують ваше енергетичне біополе на захворювання.
Це дуже велика, серйозна глибина цього питання, і ви подумайте над цим, а це праця. Це праця над собою. Це щоразу, що хвилини, що миті ви вирішуєте свої якісь кармічні проблеми в житті, щоб з вами не відбувалося. Дякую. Ну і дозвольте мені два слова з цього приводу. Два слова. Справа в тому, що я дуже проникся запитанням пані Галини, як же все-таки прийняти, зрозуміти і усвідомити. Це запитання до мене ставили сотні разів. І я знайшов одну цікаву просту формулу, як пояснити, прийняти, зрозуміти і усвідомити. І оцю формулу зараз я розкажу пані Галині. Пані Галино, уявіть собі, ви йдете по вулиці і вам кусочок цеглини падає на голову. Яка буде ваша реакція? Реакція буде як така. Ах, ці бісова душа, наші двірники, наше комунальне господарство, не слідкують за будинками, тра-та-та-та-та-та-та. Це ваша буде реакція. Або абсолютної більшості людей реакція. Насправді ця цеглина, це була ваша цеглина, і вона впала саме вам на голову. Тому прийняти – це ваша цеглина. Перше. Друге, зрозуміти. Справа в тому, що ми знаходимося в вібраційному світі. І цеглина також вібрує, і в вашій голові, і в вашій голові постійно йдуть якісь думки, які вібрують. І ось цей момент цеглина з вашими думками війшла в резонанс. А тепер проаналізуйте, що ви думали в цей момент. Що ви думали? І який, на якому низькому рівні були ваші думки в цей момент? Саме на низькому рівні. Якщо ви проаналізуєте, значить, ви вже прийняли, тепер зрозумієте. Тепер ви зрозумієте, чому вона впала на вас. А далі прийміть це, що ви самі створили цю ситуацію. Тільки ви і більше ніхто, ніякий не комунальщик, ніякий не двірник, ніякий не будівельник. Ви створили цю ситуацію. Коли ви прийняли, зрозуміли і усвідомили, повірте мені, вам ніколи вже цеглина на голову не впаде. Ніколи жодна цеглина не впаде. Це перше. Друге. Стосовно приймати з любов'ю. Ви знаєте, я ніколи нікому не кажу оцього церковного принципу приймати з любов'ю. Ні. Приймайте треба не з любов'ю. Це я, моє таке розуміння. Приймати треба адекватно, адекватно. Якщо на вас іде агресія, ви маєте дати відпір. Єдине, що ви давати маєте відпір, спокоєм у серці. Згадаємо принцип характерників. Характерник убивав з любов'ю. Чуєте, убивав з любов'ю. Він таким чином не створював собі кармічні проблеми. Тому, якщо вас ударили, так, ви також маєте ударити, але ударити без зла, зі спокоєм і впевнено. Зрозуміли? Тільки той перемагає, котрий б'є без зла, спокійно і впевнено. Не думайте, що підставляти другу щоку. Ні. В жодному разі цього не робіть, тому що люди у своїй більшості, якщо ти підставиш другу щоку, вони тобі ще раз вдарять і третю, і в четвертий, і в п'ятий, і в шостий, поки ти не впадеш. А потім ще ногами закінчить. Тому на перший же удар треба відповідати ударом єдине, спокійно і впевнено. Впевнено в своїй правоті і з спокоєм в серці. І тоді ви, навіть з повагою до противника, як це робив характерник, тільки тоді ви будете знаходитись в цій миті і в духовному стані, як каже Марія. Тому обов'язково треба бути спокійним, треба бути впевненим і треба не боятись атакувати. Дякую за увагу. І ще хочеться кілька слів додати. Якщо би тоді Марія дала, ну, пішла на поводу і пішла в той комсомол там, чи в якийсь період не терпіла, ну, вірніше, не розуміла свого чоловіка, за якого вийшла заміж по любові, а сприймала агресію на агресію і так далі. Не знаю, де б це все відбулося, тобто дуже хороші вчителі в житті були. І
дуже хороші вчителі були і в вузах, тому що не комсомолка, ну там спочатку, і в всіляких ситуаціях. Тобто дуже все було непросто, і якщо би пішла на поводу навіть у кіношоу, якогось бізнесу і там і так далі, і, до речі, запрошували дуже багато в Росію проводити сатсанги в 2010, 2011, 2012, 2013 роки. Ось, там запрошують дійсно в Росії людей, котрі духовні, тому що ми проводили конференції приблизно на чоловік 250, із них троє, ну, на енергетичному полі, ти розумієш, що вони приймають інформацію. Двоє, інколи одна людина. Але ти розумієш, що заради цієї однієї людини, ну, на енергетичному полі, ще раз кажу, приблизно кілька сотень чоловік, є з ким працювати. І по-іншому дуже важко. От також наші ці передачі, яких, ну, дуже непросто працювати взагалі, тому краще набирати групу і говорити з людьми, тому що ця вся праця, вона повинна бути все-таки індивідуальна. Загально, загальне поле, ми говоримо загально, так як нам потикають, загально, ну, такі загальні ніби істини, а по-іншому не скажеш, тому що не порадиш людині, котра задає питання, йому індивідуально його проблеми не вирішиш в передачі, в даній передачі, скажімо так. І тому це все дуже тонкі нюанси, і ви повинні усвідомити те, що ми тут зібрались не випадково, ми ділимося цією інформацією не випадково, і вже дещо промацали в природі і матерії, із законів буття і так далі. Хочеться налаштувати весь світ, тому що налаштувати обрій серця, тобто нашу Україну, на те, щоб вона сприймала світ із своєї середини, саме відчувала те, що підказує її саме власний дух. Ось, і це дуже важливо в даному випадку, на сьогодні, тому що ви бачите, що робиться. Коронавіруси, маніпуляції свідомістю, 5G, різні історії з політичними випробуваннями. До речі, зараз один із міст Росії хочуть також впровадити туди систему, в якій вони будуть абсолютно під ковпаком люди. Люди знаходитись під ковпаком. Такі експерименти проводити над свідомістю людей, для того, щоб впровадити це у цілий світ, на цілий світ. Отже, це дуже серйозне питання. Наша країна духовна, і хочеться, щоб в цій країні люди не піддавались ніяким маніпуляціям. І в нас є шанс на це. У нас є шанс на це, щоб нас не чіпізували, щоб нам ніхто нічого не робив поганого, щоб не втручалися в це енергетичне поле. А якщо ми налагодимо, тим більше, що в нас є ресурси, ми про це завжди говоримо. І тільки мудрі голови, чисті серця і налаштування на високу вібрацію допоможуть цій країні вийти з будь-якої ситуації. І як сьогодні Галина запитала це запитання, вона запитала саме про окрему людину, але це стосується і загальної країни. Коли ми будемо в дусі, коли ми будемо сприймати світ не тільки як суто щільно матеріальний, як от Анатолій Коноваленко каже, атом, ядро від електрона, хто знає, на якій відстані знаходиться. Тобто ми можемо цю матерію налаштувати, але в дусі чистоти, а чи до чистоти цієї, до цього дзену приводить прийняття, розуміння і усвідомлення. Хочеться дати багато, але коли люди дійсно, вони, по-перше, не приймають, ти їм даєш інформацію, а вони кажуть, але дайте нам літературу про те чи інше, розумієте? Тобто ти відразу даєш їм цю енергію, бери, попробуй відкрити в собі цю таку ж енергію. А вони ні, вони, а дайте нам ще пару книжок. Ні, це дуже добре, потрібно читати книги, ми вже там дуже
багато називали літератури, але це є зовсім інше. Це вже буття, чисте буття, коли ти вже в цьому моменті твориш свій світ. І це важливо. Дякую. Стосовно літератури, там чи та людина якраз і казала, що я називав багато літератури. Називав різної багато літератури, але він чи не запам'ятав, от дайте мені список. Ну, який список? Правильно говорили, вибирай сам. Але я на своїй сторінці повісив своїх 3 книжки. Ви думаєте, ця людина зайшла і взяла їх? Ноль. Це називається «хочу, але не хочу», «дайте, але не беру» і так далі, і так далі. Розумієте? Тому, правильно, я дуже вдячний, що ми зробили стільки передач, і дуже вдячний, що ми переходимо вже в інший формат. Так, ну і я ще хотів трошки додати також на прикладах для Галини. Правда, має трохи чоловічі приклади, як і Анатолій Ілліча, вбить, не вбить праву-ліву щоку, у жінок там, можливо, інші приклади будуть. Я просто свого життя поділюся. Колись я працював в одній організації, скажімо так, на керівних посадах, і колишній власник цієї організації прислав до мене боксерський клуб головорізів, щоб вони там відібрали якесь майно. Ну, я знаходився на іншому рівні, я з ними поговорив, і вони пішли. Чого? Тому що я, як Анатолій Ілліч каже, знаходився в спокійному стані духу, не тому, що я там, ну, можливо, то була якась дурість, там, знаєте, незнання, як то кажуть, безстрашія профана. Що я, ну, скажімо так, можливо, не зрозумів, чому вони прийшли, тільки потім до мене це дійшло. Але ситуація така, що вони як прийшли, так і пішли. І як ви побачили, я там, не знаю, в фільмах показують, чи ще коли нападають навіть декілька людей на одного, то вони не зразу підскакують до нього і б'ють його там по обличчю, чи ще чимось, з ніг валять. Хоча є і такі зараз випадки, коли особливо там малолітні якісь на бомжа нападають, вони тренуються, скажімо так. А взагалі-то вони спочатку намагаються розговорити людину, що ти не так дивишся, чи не так стоїш. Таким чином, з високих вібрацій людина намагається стягнути понижче до своїх вібрацій, щоб потім вже тут його таке відходить. Да? І от ситуація така, що якщо людина, як каже Анатолій Ілліч, знаходиться в спокійному стані, то вона вже не на їхніх вібраціях. І такі ситуації бувають закінчитися зовсім неочікувано. Просто людина, вона намагається вас зачепити, а потім втрачає до цього інтерес. Їй стає нецікаво навіть взагалі, що я буду того хлюпіка там трогати, що мені з нього, я піду. Вона не розуміє, чому це так. Просто ви не резонуєте. Коли хлюпік показує страх, вібрації понижаються, і тоді вже можна хлюпіка по-разному, як ви хочете. От, в принципі. Це дуже такий гарний приклад. Ну що ж, перейдемо до іншого запитання. Також наш постійний дописувач Ден Ліс пише, є запитання, чому ми, в дужках я, думаємо, що повинно бути по-іншому, ніж так, як є. Таке питання, воно і просте, і складне. Дивіться. Є варіанти. От ви зараз маєте набір якихось енергій, думок, вібрацій, так? І зараз відповідає щось інше. У нас завжди приваблюють якісь інші вібрації, в якому сенсі? От ви заходите в Інстаграм, там всі на яхтах, на машинах, і ви хочете таку машину, і хочете таку тему, ну якби налаштовує вас на такі вібрації. Це те ж саме, що ви б зайшли в супермаркет, побачили там на полках розкладені різні продукти, там, можливо, напої, і вам захотілося це все зразу випити, з'їсти і все решта. І ви хочете, але у вас немає грошей. Тому, щоб ви отримали те, що ви хочете, що треба робити? Треба працювати над собою, заробити гроші, як супермаркета, піти купити собі ці товари, якщо ви хочете. Так? Яким способом заробити, ми це обговорювали там в минулих програмах, коли ви хотіли біороботом стати. Це вибір за вами. Точно так і в духовному світі, якщо ви, скажімо, напрацьовуєте якісь інші енергії, то ситуація навколо вас змінюється, і ви отримуєте те, що ви напрацювали. Так завжди влаштовано. Не буває по-іншому ніяк. Прийміть це, зрозумійте і усвідомте. Так, тут є таке слово, або біоробот, або фантом. Це людина, котра не в дусі, котра відірвана від розуміння, що таке вона є. І не відчуває от без інтуїції. Це люди, котрі в основному зараз управляють цією системою і так далі. Вони думають, що набравши побільше матеріальних благ, вони керуються абсолютно зовнішнім світом. А це настільки зводить людське існування на нівець, що людина, котра вже вмирала, і може сказати про смерть. І може сказати про смерть дуже багато. Що таке смерть і як там перебувати. Людина, котра вже перейшла на інше існування, так би мовити, духовне,
вона може поділитися своїм духовним досвідом, а в цьому духовному досвіді зовсім інший світ, не схожий на ту всю систему. Отже, тому ми створюємо ці певні таку закриту групу для того, щоб, щоб людина дійсно взяла те, що можна, якщо вона готова взяти інформацію енергетичну і знання набагато глибші, ніж дають книги, багато книг. Тому дякуємо за все, за вашу присутність в наших передачах. Переглядайте їх, тому що там глибока інформація. Дякуємо. Один з дописувачів написав, пам'ятаю, якось як в одній з програмі, що Анатолій Кондратів постійно повторює одну і ту ж саму прописну істину. Пізнай себе, і ти надбаєш світ. Пам'ятаєте? Я хочу просто повторити цій людині. Пізнай себе, і ти надбаєш світ. От прописна істина. А хто пізнав себе? Ноль. Ну, може, один. Хто пізнав себе? Ніхто не пізнає. Думає, що це прописна істина. Да, це закон. Це основополагаючий закон. Якщо ти пізнаєш себе, ти будеш по-іншому жити, ти будеш по-іншому мислити. Навколо тебе круг, коло людей стане інше, все стане інше. Все стане інше, ви розумієте? Навіть кольори побачиш інші. Тому, дорогі мої, дозвольте мені ще раз повторити прописну істину, яку я повторюю. Пізнай себе, і ти надбаєш світ. Дякую. Дякую. Ну і тут у нас, якби, є ще запитання, не запитання, точніше коментар, я згадував в минулій програмі, де мене порівняли з Диогеном. І от наша дописувачка Наталія Степанівна пише: дякую за відповідь. Діогеном обізвала, бо ви так само любите сонечко, не треба так хвилюватися. Там далі діалогу не вийшло, кожен поговорив про своє, можливо, комусь це було корисно. Скористаюсь порадою Анатолія Кондратєва і Анатолія Висоти, піду помідори доглядати. Наталія Степанівна, я би вам хотів сказати, що дивіться, ви дуже поверхнево навіть про того ж самого Діогена говорите. От ви згадуєте його фразу: відійди, затуляєш мені сонце, не на сенс цієї фрази, ви якби не зважаєте. А в чому сенс був цієї фрази? До нього підійшов Олександр Македонський. Він з ним поговорив, побачив, що він дуже гострий на язик і розумна людина. Але в нього була така позиція, що він ні в кого нічого ніколи не просив. І взагалі він намагався бути автономним, як кожна духовна людина. Просто він не знає цього досягти. Розумієте? Тобто, що значить автономна? Це не залежить ні від їжі, ні від води, ні від погоди, ні від суспільства, ні від кого. Він взагалі такий був. А цей був Олександр Македонський, ви знаєте, дуже впливовим. І він сказав йому: проси, знаєш, як хлоп, проси мене, як оце в Росії люблять говорити. Що тобі дати? Проси. А той каже: відійди, не закривай мені сонце. Не того, що він сонце любив, а того, що він попросив його, щоб не заважав йому бути на самоті. Розумієте? І ви, якщо вже щось пишете, то досліджуйте, будь ласка. Я досліджую, що я кажу. Я це пережив і переосмислив все. І даю вам уже розжоване, кладу до рота, а ви не можете цього прожувати. Тож я з вами також не прощаюся, та кажу до побачення, можливо, ви ще колись повернетесь, але робіть все уважно, будьте тут і тепер. Беріть, якщо там якісь є навіть збиті істини, чи як там каже прописні Анатолій Ілліч правильно, то вони діють завжди, незважаючи на те. Якщо я вам кажу, що камінь падає на землю, збита істина, але від цього він не перестає падати. І буде падати, якщо ви складете під нього свою голову, бо вам хтось розкаже, що сьогодні падати не буде після 12-ї години, то ваші проблеми. Розумієте, Наталія Степанівна? Так, і якщо у вас буде намір пізнати себе, прописну істину пізнати, тоді то ви її поступово зможете пізнати. Якщо у вас буде намір хоч одну прописну істину пізнати, то є у вас шанс. Вона пізнає через там якусь еру. Ну, нічого. Себе. А, до речі, Діоген і напряму говорив про сонце. Тому що той, хто був у сонці, той знає, що таке сонце. Це є дуже. Це є не то, що здається, що світить якась сфера. Це не те. Кожне світило – це рівень свідомості. І все. Так, тут так. У нас ще є дописувач Віктор Юрченко. Я знаю давно, що воно звісно на сайті оглядач, якби він був серед тих людей, які там були на тому сайті, один із самих просунутих, чесно скажу. І я з ним навіть познайомився особисто, ми з ним там спілкувалися кілька разів, але от Віктор там почав коментувати правильно, але ну, якось, ну не знаю, Віктор, бачите, ну, така в мене вина, що я ясно знаю ще, да?
ну, от розвивав собі це і розвинув. І я бачу, що ти от твої ці самостверджуючі коментарі, де ти зверхньо так людей там ставиш на місце, трохи не то. Оцей останній коментар, який тобі прокоментував, що кожна людина блукає в своїх закутках лабіринту підсвідомості. Я тобі хочу сказати, говори тільки про себе завжди. От я говорю про себе, Марія про себе, Анатолій Ліч про себе, і ти говори про себе, а не про кожну людину. Ти не знаєш всіх людей. Я не знаю, можливо, а хтось, може, знає. Ну, пізнати всіх неможливо, це факт. Так що, да, розібратись з собою треба. Так, і там якось краєм ока побачила коментар про те, що називають Анатолія Коноваленка аферистом, якимось інтригастом. Ні, то не аферист, то трохи інше. Що я тримаю інтригу, їм цікавіше стало. Це Сташенко написав. Це, якби, можливо, навіть хороший коментар. Ні, то він мав на увазі все-таки, що ти прагнеш коментарів там і так далі. Це хотіла просто наголосити, що є в Софії Київській така таблиця спонсорів, котрі допомагали відреставровувати нашу Софію Київську. І серед них Анатолій Коноваленко, якби він був якимось там нечесною людиною, йому би було все рівно про наші музейні цінності, історичні цінності України. Це одне. По-друге, скільки ми вже працюємо разом, ще не було такого, щоб Анатолій Коноваленко, а ці передачі робити дуже непросто, і за них ніхто дійсно не платить, так би мовити, і доводиться їхати так. І ще не було жодного разу, щоб Анатолій Коноваленко спізнився на потяг. Що ми зустрічаємося, він зустрічає і проводжають вони з студією ТБ7, і робимо це чисто сердечно для того, щоб підняти уяву про світ українців. І робимо це давно, вже кілька років. І це все відбувається за власний кошт. Анатолій, там їхня студія, частково Марія, коли там, отже. Нічого. Так. Ну, то що ж, я не знаю, чи там є ще запитання такі. Мабуть, ми на все відповіли із тих останніх запитань. На цій, мабуть, позитивній ноті я буду завершити. Що хотів сказати? Дивіться наші передачі, поширюйте їх серед друзів, ставте вподобайки, підписуйтесь на наш канал. Дякуємо всім. І не прощаємося з вами, а кажемо до побачення. Щасти. До нових зустрічей.